Ще от отримували таку інформацію про те, що Росія на Херсонщину пригнала свою Росгвардію, яка складається з так званих кадирівців, яким поставили завдання слідкувати за дезертирами, точніше їх відловлювати. Ось такі сигнали. Те, що ми знаємо, що Росгвардія вона славиться не своїм таким бойовим потенціалом, а саме умінням вчиняти репресії і такі розправи. Вочевидь, що рано чи пізно росіяни почнуть про це дізнаватися, про те, що їхні патріотичні ваньки, які їхали на так звану спецоперацію, дезертирували, і з ними там розправилась Росгвардія, інформація почне з'являтися. Як буде ось з цим розвиватися ситуація? От тут я вам можу точно сказати, як буде далі. Далі буде так. Спочатку будуть бунти, чим більше буде тиск на населення Російської Федерації, в тому числі і на військових, які знаходяться в тому числі і на території України, тим більше буде протидія. Тому що, ви знаєте, спала пелена не тільки міфу про героїчність і другої армії якоби світу, але й про силу військово-політичного керівництва. Сьогодні до росіян починає доходити, що це не така сильна машина і що щось тут не то. Що їх використовують як гарматне м'ясо. І що можливо жити все ж таки вільно, як українці, як населення Європи. І далі буде так. Будуть бунти спочатку там на лінії фронту, на території України серед російської армії. Далі будуть бунти всередині Росії, в Москві. І далі, скоріш за все, хтось таки піде точно за військовим кораблем російським.